програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні про захист. Це бронежилет. Тут він не потрібний. Він потрібний тим, хто захищає мир і спокій в Україні. Минулий тиждень для українського війська став найтрагічнішим в історії незалежності. Все, їх тут розбили всіх, наглухо. Нашого забрали троє діток, двоє, по два хлопці і вже малесенька 3 місяці. І один на всю сім'ю в нас відгостався. Спочатку у засідці під Волновахою Донецької області загинуло 17 військових. А вже наступного дня добровольчий батальйон «Донбас» втратив 5 своїх бійців. Групи диверсантів, по суті терористів, на 3 машинах, які прибули, знову ж таки, з-за мирних людей, використовуючи як щит, просто зухвало розстріляли українських військових. Протистояння на Донбасі, які, за словами українських силовиків, мали бути припинені за 2 доби, перетворилися у тяжку позиційну війну. У цій війні вже є закатовані, тяжко поранені й убиті. Є зраджені і розстріляні. Національна гвардія, добровольчі батальйони і збройні сили несуть непоправні втрати через недосконале командування, відсутність координації, слабку бойову та матеріальну підготовку. На відео, оприлюдненому після розстрілу 22 травня українських військових під Волновахою, видно, вояки без бронежилетів, а засобом зв'язку є звичайний мобільний телефон. Господи Боже милостивий, спаси, сохрани нас за грішних. Наступного дня у засідку потрапляє вже батальйон «Донбас». Бійці підрозділу впевнені, їх зрадили. Засада була підготовлена предварительно, і місні жителі нам теж об этом розказали, показали льошки, де лежали люди в засадах. З батальйон там ждали. Добровольці понад 4 години вели нерівний бій і просили про підкріплення. Їх не почули. Чи не захотіли почути? Так, як не захотіли генерали підійти до рідних, загиблих під Волновахою, чи поговорити із тими, хто привіз своїх бойових товаришів у трунах до Житомира. Там були генерали, полковники, які приїхали з міністерства, але не бачив, що цей генерал підійшов до цих хлопців і в них щось питав. І в рядах нашої влади ще дуже-дуже багато зрадників. Хто проведе кадрову зачистку у вищих ешелонах силовиків, щоб не було більше безглуздих смертей? Петро Порошенко, якого підтримала понад половина усіх виборців на позачергових президентських виборах, вже пообіцяв реформувати спершу саме українське військо. Солдат України більше не буде голий, босий і голодний. Він має бути добре сплачений, вони мають мати найкраще озброєння, найкращу амуніцію. І тоді подивимося вже дуже швидко про різке підвищення ефективності антитерористичної операції. Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Та поки політики говорять, українські матері та дружини продовжують ховати своїх синів та чоловіків. Дмитро Джулай, Валентина Одарченко, Радіо Свобода. Що робити задля того, щоб зменшити ризики для тих, хто воює на сході України? Сьогодні вертоліт був збитий протиракетним зенітним комплексом виробництва Російської Федерації. Загинуло 14 чоловік, серед них генерал Володимир Кульчицький. До нас сьогодні до студії прийшов секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Вітаю вас, Андрію. Цей день неможливо назвати добрим. Як ви оцінюєте ситуацію, в якій зараз перебувають вояки, які воюють на сході України? Очевидно, перш за все, треба висловити співчуття родинам всіх тих, хто загинув і сьогодні, виконуючи бойове завдання, захищаючи Україну. І це справжні герої України, які поклали своє життя за нашу державу, за всіх нас, за Україну. Це велика трагедія і це величезна непоправна втрата. І я можу підтвердити, що сьогодні проти України насправді ведеться широкомасштабна війна, яка координується і фінансується з Росії. Попри те, що Путін заявляє про відведення військ, насправді, можу сказати офіційно, відведена тільки невеличка частина військ, переважно вся інфраструктура,
військова, яка стояла на кордоні з Україною, вона продовжує стояти. Там перебувають на 90% всі ці підрозділи, які перебували до того. І навпаки, в останні дні робиться активізація прориву на території України великої кількості бойовиків з території Росії. Їхня база розташована біля Ростова-на-Дону, де вони готують бойовиків. Переважно це є спецназівці, яких вони проривами перекидають на територію України. І щоб зрозуміти ситуацію, яка є, ми маємо збагнути. Ми ведемо війну з добре організованою армією спецназу противника. Росія до цієї війни готувалася дуже довго. Дуже довго готувалася її армія, її спецназ. А на жаль, в той час, коли ми готувалися проти війни з Росією, українське керівництво на чолі з Януковичем, вони просто знищували українську армію, розпродаючи майно, розпродаючи найкращі зразки озброєння. І зараз, під час ведення бойових дій, доводиться на швидку руч елементарні речі, такі як бронежилети, вишуковувати по всьому світу, запустили виробництво в Україні, щоб забезпечити українську армію. Ми купили... Андрію, про бронежилети поговоримо окремо, тому що це те, про що люди говорять, оскільки вони збирають гроші. Всі, хто може, збирають гроші для того, щоб допомогти українським воякам. Це Я правда. Розумію, що ви очолюєте Раду національної безпеки і оборони, ви є секретарем, але питань тут безліч до тих, хто керує Міністерством оборони, до тих, хто керує прикордонною службою України. Ситуація дуже складна, оскільки Україна не воювала за роки своєї незалежності, не воювала фактично з моменту закінчення Другої світової війни, але все ж у нас є люди, які мають військову підготовку, тому що вони воювали в Афганістані. У нас є люди, які беруть участь в миротворчих операціях. Як секретар РНБО, як ви оцінюєте, чи є достатня критична так звана кількість людей задля того, щоб координація, керівництво антитерористичною операцією здійснювалося таким чином, щоб такої трагедії, як під Волноваховою, більше не було? Антитерористична операція, як форма, через яку українська держава проводить дії проти терористів, вона, за інформацією, яка в мене є, зібрала тих людей, які мають відношення до керівництва, які, як ви сказали, пройшли досвід і Афганістану, які пройшли досвід і гарячих точок в багатьох країнах світу. І насправді відбувається ротація. Насправді інколи доводиться замінювати одного або другого з керівників, які є в керівництві АТО. І, звичайно, на сьогодні можемо сказати, що від того стану, який був на початку, на сьогодні є набагато більш злагоджені дії між армією, між підрозділами служб безпеки, між Національною гвардією. Звичайно, є і прорахунки. І, звичайно, є і... зрада. Чи є зрада? Оскільки очевидно, люди кажуть про те, що більшість генералів, які зараз є в Міністерстві оборони, це люди минулого. Це люди, які звикли мислити категоріями «Росія – наш союзник», які не можуть сприймати Росію як ворога, які симпатизують Путіну. І, можливо, є люди, які були приведені минулим керівництвом Міністерства оборони якраз на керівні посади, і які досі виконують завдання так званої «п'ятої колони». Міністр оборони, який сьогодні очолює Міністерство оборони, Коваль, це людина, яка має дуже тверді і професійні, і патріотичні позиції. І він проводив і проводить ротацію серед керівного складу. Очевидно, що в ході війни робити її тотальною, цю ротацію, це є і неможливим. Очевидно, в тому має бути якась етапність в проведенні ротації. Але дуже багато з тих керівників і командирів, і нових в тому числі, яких він запросив до керівництва, вони займають позиції на сьогодні. Я наголошую ще раз, багато з них і професійні, і патріотичні. Очевидно, лишилось багато людей старої системи. Очевидно, що в старій системі їх виховували, що Росія не ворог, що Росія не може напасти. Очевидно, що є такі кадри в армії, як і в інших силових структурах, і це є правда. І ми знаємо, що дуже багато міліції в Донецьку і в Луганську, вони кадрово поповнювались не для того, щоб наводити правопорядок. Вони набирались сім'єю кримінальної Януковича для того, щоб обслуговувати її інтереси, для того, щоб прикривати їхній бізнес. І насправді кадрова проблема у всіх силових структурах – це одна з найважчих проблем, яку доводиться вирішувати на марші
і доводиться проводити величезну кількість замін і ротацій. Найстрашніше, що за цю кадрову проблему доводиться платити життями. Життями молодих людей, як це трапилося під Волноваховою. Чи можете ви сказати, що влада проаналізувала цю ситуацію у всіх відомствах і так само Рада національної безпеки і оборони? І були зроблені якісь висновки? І на винуватці цієї трагедії будуть покарані? Очевидно. Очевидно. І можу сказати вам, що, звичайно, і конкретної трагедії, про яку говорили, винуватці будуть покарані. І загальна система координації дій наших військових силових підрозділів на сьогодні вже виробила стратегію протидії. Ця стратегія полягає в тому, щоб колом стримування, яке ми зробили навколо тої території, де терористи дестабілізують ситуацію, щоб звужуючи її, ми локалізовували ту проблему, яка на сьогодні є на сході України. До речі, хочу нагадати теж важливу річ. В тій широкомасштабній операції, яка Росія проводить проти України, її масштаб, її план був набагато більший. Ми пригадуємо, як Путін говорив про Юго-Восток, про Новоросію, маючи на увазі 8 областей, вихід до Криму, вихід до Придністров'я. І хочу теж віддати належне тим чесним силовикам, які виконують наказ і які є вільні своїй присязі, що не допустили вони в більшості тих областей такої дестабілізації, як ми сьогодні бачимо в Донецьку і Луганську. І навіть в частині Донецької і Луганської області на сьогодні є пояс стримування, який поступово звужується. І, звичайно, це складна проблема. І, звичайно, вона ускладнюється тим, що виставляють дітей і жінок попереду, коли відбувається атака. Але, тим не менше, я вважаю, що на сьогодні ситуація є кращою, ніж була місяць тому. І злагодження між різними силовими підрозділами на сьогодні, воно йде більш успішно і координованіше, аніж це було раніше. У 6 областях цього тижня прощалися з 17 військовослужбовцями, які загинули на сході України під час антитерористичної операції. З рідними загиблих волинян зустрічалася Валентина Одарченко. Батько 4 дітей Андрій Конощук одним із перших відгукнувся на заклик військкомату. Чоловік вважав, якщо не зупинити російську агресію на сході, згодом доведеться воювати і його 16-річному синові. Андрія Конощука розстріляли за кермом, коли він телефонував дружині. Я вже набрала до друзів, кажу, а вони його немає. Кажу, як немає, він не приїхав, нього немає, як немає, його розстріляли. Ні добровольці, ні призовники ще місяць тому й уявити не могли, що можуть стати мішенню для ворога. Вони вважали, що наші діти загарбники, що ми бандериці приїхали на їхню землю. І вони їх провокували постійно. Рідні загиблих упевнені, їхніх синів та чоловіків неналежно екіпірували. А спецодяг, закуплений громадою, просто не довезли. Купили форму, ми йому теж передали. Він просив нас того брожені жилета і каску. Ми заказали, вже не знаємо, в якій області. Нам сказали $350. Вже ми купили б $350. Він за свій взвод, він переживав. Він казав, купили шльопанці, бо в босі у шльопанці. Ну вже в нашій Україні зараз вже воювали і не мали навіть одітися. То я вже не знаю, скільки ми всього передаємо, скільки всі складаються і нема нічого. Попрощатися із загиблими приїхали і родичі нещодавно мобілізованих чоловіків. У бік військових і польових командирів лунали дорікання та вимоги, адже високі чини церемонії переважно проігнорували. Що ти завтра, мама, скажеш? Є дітя? Що ви знаєте, що тато загинув за кого? Є право? Право виграти? Хто відповідальність візьме? Ми сюди відправляли рідних своїх, цю частину. Де начальник цієї частини? Мені чоловік розказав, де знаходиться. Я підійшла до одного начальника, до другого, до вас п'ятого підходю. Вони мені сказали, що другий батальйон на полігоні. Мой чоловік уже другий тиждень в Луганську. Позвоніть. В Луганську, я знаю. Командування виправдовується. Хлопців у бій не кидали, бо із терористами воюють лише спецпідрозділи. Загиблі охороняли блокпост, який атакували бойовики. Проходить службове розслідування. У нас є інформація, що мирне населення мішало розміщенню цього блокпоста довгий час. Ну, на жаль, основне питання, напевно, що не перестроїли ми свою психологію на воєнний лад. Удома з чоловіками прощалися, як з героями. А для тих, хто нині захищає цілісність країни, вимагали належного спорядження та підготовки. Та поки держава не справляється, рівняни і волиняни, земляків яких найбільше серед загиблих під Волновахою, самі везуть військовим каски та бронежилети. Валентина Одарченко, ми разом для Радіо Свобода. Пане Парубій, чи має Рада національної безпеки і оборони вплив на те,
Куди будуть витрачені кошти, які люди збирають для допомоги армії? Рад Національної армії безпеки і оборони не може давати запит, виясняти, куди йдуть. І це, очевидно, інформація, яка має мати суспільне загальне значення. І, звичайно, що обов'язок і нас, і суспільства в цілому добитися того, щоб до копійки ці кошти, які були зібрані людьми, щоб вони були використані і прозоро, і за призначенням. Я спеціально з того приводу давав недавно лист, запит до Міністерства оборони. Відповідь отримали, бо ми ще ні. Отримав відповідь про те, що частина, значна частина бронежилетів, яка була закуплена вже в останні дні, 2-3 дні, вона розводиться на ті блокпости, які стоять на передовій. Я хочу вам сказати, що значну кількість бронежилетів справді було закуплено за кошти благочинні. І мені самому доводилось говорити з багатьма підприємцями, з багатьма людьми. І ми просто купляли бронежилетів в Польщі, завозячи їх в Україну, для того, щоб забезпечити ті підрозділи, які стоять в Слов'янську, які стоять на передовій. І ті, які є в Слов'янську, блокпости, вони в величезній мірі забезпечені бронежилетами. Але, звичайно, для нас було важливо, щоб це було не просто такою волонтерською дією, щоб це було поставлено на широкий рівень. І був замовлений тендер. Був замовлені бронежилети, в тому числі і в Україні, і за кордоном. Проблема полягає в тому, що їхнє виготовлення це займає певний час, але вже, як мені повідомили офіційним листом з Міністерства оборони, найближчі останні 2-3 дні вже кілька тисяч бронежилетів вони вирушили для оснащення наших військових підрозділів, які стоять і на лінії стримування, і які стоять в місцях проведення АТО. Сподіваюся, те, що сказав Андрій Парубій, хоч трошки заспокоїть людей, чиї рідні зараз беруть участь в антитерористичній операції. Але люди ще хвилюються через те, що набираючи номер 565, вони не знають, на що підуть ці гроші. За 2 місяці десь 128 мільйонів гривень назбирали люди уже для того, щоб допомагати військовослужбовцям. А от Міністерство оборони прозвітувало, куди воно направить 108 мільйонів з цієї суми. І давайте подивимося, ми підготували інфографіку, і як ми бачимо, що є речі, які важливі, а є речі, які дуже важливі. От, зокрема, 8,5 мільйонів форма для флоту, спальні мішки – понад 15 мільйонів гривень, матраци – майже 2 мільйони гривень, подушки – 500 000 гривень, і ковдри – майже 2 мільйони гривень, ще форма – 37 мільйонів гривень. Це, звісно, дуже важливі речі, якщо мова йде про солдат, які сплять в казармі. А якщо мова йде про тих, хто бере участь в антитерористичній операції, то тоді що потрібно? Потрібний бойовий шолом, потрібні бронежилети, коштує десь 3 тисячі гривень. Бронежилет – це такий середньої своєї міцності. Рації, засоби зв'язку, і на це треба аж 42 мільйони гривень. І потрібне взуття. Берці – це понад 14 мільйонів гривень. Тому люди запитують, пане Парубій, як вплинути на Міністерство оборони, щоб ці гроші, які вони збирали, не пішли на армію, яка би існувала в звичайних умовах, а пішли на ті потреби для тих людей, які воюють із озброєними бойовиками. Я хочу вам сказати, що з тих коштів виділені кошти також і на закупівлю бронежилетів. І в даному випадку, звичайно, Генштаб розробляв і розробляє загальне планування того, в чому є необхідність. Оце ж ми показали, як. Так, очевидно, ці плани і ці перерозподіли можна коригувати. Але в даному випадку Генштаб, де сидять військові, професіонали, вони формують ті потреби, які сьогодні найбільш гострі є, в тому числі і для проведення АТО, тому що величезна кількість української армії знаходиться і в місцях зосередження АТО, але також частина стоїть на північному кордоні, там, звідки може бути атака і наступ російської армії, які стоять на півдні. І очевидно, що загальний перелік потреб Генштаб визначає, враховуючи всі бойові завдання, які стоять. Для мене було важливим, чи з цієї суми кошти спрямовані на елементи особистого захисту, що є дуже важливо, на шоломи і на бронежилеті. В тому листі, який я отримав, було проінформовано, що значна частина тих коштів спрямована на бронежилети, на шоломи, що я вважаю найголовнішим для наших солдат, які знаходяться на передовій. Пане Парубій, вам, як людині, яка знає про те, як жив, існував і боровся Майдан,
Теж, мабуть, зрозуміло, що для того, щоб солдати могли нормально воювати, вони ще мали би нормально їсти. Скажіть, будь ласка, чи вирішене питання з тим, щоб солдати, бійці, спецпризначенці, які беруть участь в антитерористичній операції, харчувалися так, щоб могли виконувати завдання і бути у бойовій формі? Вчора я з цього приводу мав розмову з міністром оборони, і він проінформував мене, що ця сфера на сьогодні є змінна за рахунок збільшення кількості коштів на солдата. Тому що згідно закону є передбачена кількість коштів, які йде на харчування для кожного солдата. І ця формула була змінена. Кількість коштів збільшена для харчування кожного солдата. І, звичайно, тилове забезпечення, яке було фактично зруйноване, його дуже важко забезпечити, особливо, коли йдеться про блокпости, які знаходяться на кількасот кілометрів довжині. І насправді не була готова і не готувалась армія до подібних дій. Наголошую ще раз, багато речей доводиться приймати на марш. Я знаю із Майдану, і знаю зараз, тому що багато батальйонів, які стоять на передовій, вони сформовані з добровольців, бійців самооборони Майдану. Там багато моїх друзів, вони вам довіряють. Там багато моїх побратимів, які пішли, які і на півночі Луганська, які зараз стоять на блокпостах навколо Слов'янська. І тому я ситуацію знаю зсередини, і знаю її дуже глибоко, і знаю всі труднощі, які виникають. Так вони вам кажуть відкрито про ці труднощі? Звичайно, звичайно. І ми ці труднощі намагаємося дуже оперативно, впливаючи на Міністерство оборони, впливаючи на керівництво АТО, ми намагаємося ці труднощі максимально швидко вирішувати. Деякі з них стикаються з величезною бюрократією. Для того, щоб підвищити для солдата пай там з 20 гривень до 40, має бути постанова Кабміну. Для того, щоб вирішити багато питань технічних, які, здається, мали би вирішитись кілька годин, необхідно рішення Верховної Ради згідно діючого законодавства. І, на жаль, долати ці бюрократичні перепони – це одна з найважчих проблем, яка виникає для того, щоб забезпечити ті потреби, які виникають в наших солдат. Але крок за кроком, наголошую ще раз, в непростих умовах і на марші вдається ці труднощі, ці проблеми минати. Можливо, бюрократів треба міняти на професійних людей? Закони треба в великій мірі міняти, тому що настільки забюрократизована система по видачі зброї, по запису добровольців, по забезпеченню харчування, по багатьох інших речах, система настільки є забюрократизована, що сьогодні дуже часто для добровольця, щоб попасти чи в Збройні Сили України, чи в батальйон, ми спеціально вводимо зміни в законодавство по віку, по тому, чи може людина яка мала певні хвороби, чи може вона бути в батальйоні, доводиться на ходу змінювати законодавство для того, щоб добровольці могли бути на передовій, для того, щоб ми могли більш ефективно виконувати поставлені перед нашим завдання. Тому нам паралельно доводиться, проводячи велику бойову операцію, паралельно доводиться міняти законодавство. Тому що армія, наголошую, українська армія, українські збройні сили, які виховані в консервативній системі, в принципі, не були готові до тих викликів, які є сьогодні. Проти нас ведеться війна нового типу, так звана гібридна війна, де диверсійні групи, де екстремістські групи відіграють ключову роль, визначальну, де інформаційна війна має величезне значення. І зараз, ви кажете, як РНБО що робить, ми зараз готуємо цілий пакет реформ всього силового блоку, розуміючи, що без проведення глибинних реформ нам буде дуже важко на ці виклики реагувати і сьогодні, і завтра. І ми проводимо огляд всього спектру сектору безпеки, для того, щоб ми змогли модернізувати українську армію і зробити її готовою до ведення сучасних війн, які є в світі. Проблема лише в тому, що реформи потребують часу. І треба зробити так, щоб зараз якомога менше людей з тих, які виконують цю велику місію, намагаються допомогти мирним людям, які живуть на сході України і всій Україні, подолати бойовиків, щоб вони мали всі способи захистити себе і виконувати своє завдання. І, звичайно, ми, виконуючи дуже оперативні, швидкі завдання, які стоять зараз, ми так само повинні думати і про стратегічні речі. І ми намагаємося ці речі поєднувати і вирішувати одночасно, готуючи і зміни, як я казав, законодавство, і вирішуючи нагальні проблеми, які є сьогодні, і готуючи ґрунт для майбутніх реформ. Звичайно, найважливіше сьогодні – це там, на Сході. Найважливіше сьогодні – це добробут наших громадян, які там живуть. Найважливіше – це зупинити бойовиків, які їдуть з Росії, з Кремля. І тут питання більш широке. То питання для всього світу. Я брав участь в засіданні Україна-НАТО, я наголошував. Те, що є в Україні, це не є українсько-російське просто протистояння. Це глобальне протистояння,
тому що координація фінансування бойовиків йде з Кремля. У нас криза насправді не так в Слов'янську, не так в Луганську, не так в Донецьку. Вона в Кремлі, вона в голові Путіна, ця криза. Всім цивілізованим світом ми маємо зупинити Путіна, бо якщо не буде фінансування, якщо не буде координації з Кремля, набагато швидше ми зможемо тут, в Україні, навести лад і мир на сході нашої держави. Гостем програми «Ми разом» був секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. А я, Ірина Штогрин, прощаючись з вами, лише хочу сказати, боріться із Путіним в своїй голові, оскільки ненависть і злоба лише множить насилля, а нам потрібен мир і спокій.